Поехали. Перша хата. Сковородочки. Кальянчики. Тут понятно, понятно. Жили, пили и гуляли. Хату заходить уже не буду. Тоже вон еще один кальян. Вино. Все людське просто майно. Забиралося. І... Да. Експлуатувалося, йо-моє, яка в мене тяжка українська. Машинку їбанули. Раціонько, що? Телефон склали. Я думав, рацюха. Рацюху забрали в собі. Трошечки не вистачає. Дебіли, блядь, йоп твою мать. Навіть не все забрали. Жили собі люди. Так, іду показувати іншу хату.